Чистая діва по світу ходила, прийшла до багача, прийшла до багача, на нітця просила: «Пане господарю, переночуй мене, бо темная нічка заходить на мене». А той пан господар не хотів ночувати і сказав своїм слугам, та й сказав своїм слугам собаками гнати. А ті собаки Марію пізнали, та й перед причистом, та й перед причистом на колінця впали. Пречистая діва по світу ходила, прийшла до бідного, на нітця просила: «Пане господарю, переночуй мене, бо темная нічка заходить на мене. О, рад би тебе ночувати, тільки я не маю вечероньки дати. Не треба вечероньки твої, тільки впустиш мене, тільки впустиш мене до стаєнки свої. Чи то сонце сходить, чи місяць заходить, а то матір Божа з Ісусика родить. Якби була зна, що то матір Божа була б постелила до свого ложа. Вже ж дві на ніч заходить, по хатах ангел ходить, і ти з вами всіх вітає, щастя, радості Божа, Христос ся рождає.